Сьогодні в Чернігові повернули на місце пам'ятники Коцюбинському та Пушкіну, вкрадені 8 місяців тому. Правнук Михайла Коцюбинського та директор музею письменника Ігор Коцюбинський каже, це стало для нього сюрпризом. Роботи по встановленню погрудь на постаменти працівники комунального підприємства «Спецкомбінат» почали о 8 ранку. Подробиці дивіться далі. Дуже зрадів. Не знав, але здогадувався, бо ще раніше на телебаченні начальник міського управління культури пан Шевчук сказав, що до 24 серпня Дня Незалежності погруддя Коцюбинського буде встановлено. І ось я не очікував тільки, що сьогодні. Ось ви зателефонували, я прибіг. Його очистили, він ще краще в цьому плані виглядає, ніж був. Ну, трошки, звичайно, пошкоджений при падінні, мабуть. А так він такий же майже, як був у грудні місяці. Погруддя Михайла Коцюбинського вкрали з його могили на Болдиних горах 18 грудня минулого року. 31 грудня вночі з валу зник бюст Пушкіна. Обидва пам'ятники знайшли 4 січня в схованці в лісопарку Кордівка. З тих пір вони знаходились у міському відділі поліції. Було затримано троє людей, які раніше мали кримінальний шлейф, вже в них є, також за аналогічні злочини. І було відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка», а також «Наруга над могилою». Погруддя зберігалося у приміщенні Чернігівського відділу поліції. Потім ми передали їх місту для встановлення подальшого, а справу скерували до суду. Зроблено ремонт і встановлено на місце. Ремонтували, красили, щелі вибирали все в постаменті. Біля пам'ятника Пушкіну фарбують ліхтарі. Сергій Лаєвський, директор історичного музею, який знаходиться поряд, каже, в них вкрутили лампочки, яких досі не було. Світильники в цій частині валу є, але жоден з них не горить. Ця частина просто темна і дуже важко тут пройти, оскільки не завжди ці дороги розчищені. Зараз будемо сподіватися, що світло таки з'явиться. Поліції було передано управлінню житлово-комунального господарства пам'ятник Пушкіна. Було доручено спецкомбінату виконати роботи по монтажу. На сьогоднішній день ці роботи виконані, пам'ятник Пушкіна стоїть на своєму місці історичному. З приводу пам'ятника Пушкіна, ми зараз теж йде процес передання на баланс управління культури та туризму. Він, скажімо так, вже теж, я думаю, осінню, вересні закінчиться і теж ми будемо, скажімо так, юридично чітко мати відповідальність, і громада буде мати відповідальність за місце знаходження і за функціонал цього пам'ятника для туристів і для містян. Раніше пам'ятник Пушкіну був на балансі управління ЖКГ міської ради. У пам'ятника Михайла Коцюбинського досі не було балансу утримувача. Управління культури і туризму міськради відтепер відповідатиме за обидва. Освітлення треба зробити. Все-таки тут стільки туристів, а воно не освітлюється, це місто. Ольга Конопацька-Пліяхова, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.